кому? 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 Міському голові Новацькому, депутатському корпусу міста Южного, батьків учнів ЗОШ номер 1, педагогічного колективу, громадськості міста Южного. Звернення. Нас турбує ситуація, яка склалася навколо ЗОШ номер 1 про припинення набору учнів класи з російською мовою навчання. Рішення, яке було прийнято без обговорення громадськістю та педагогічним колективом школи. Будучи єдиною загальноосвітньою школою в місті, заклад дає можливість навчатись за загальноосвітньою програмою як україномовним, так і російськомовним жителям міста. У статті 53 Конституції говориться, громадянам, які належать до національних меншин, відповідно до закону гарантується право на навчання рідною мовою чи на вивчення рідної мови у державних і комунальних навчальних закладах або через національні культурні товариства. Ми вважаємо, що особливий національний склад населення нашого міста, значна частка російськомовного населення, напружена, нестабільна політична, соціально-економічна ситуація в країні робить це рішення непродуманим та провокуючим. Кожного року школа набирає до першого класу з російською мовою навчання багато дітей. На сьогоднішній день ЗОШ номер 1 вже є більше, ніж 30 бажаючих навчатись в першому класі з російською мовою навчання. Серед них є переселенці з Луганської та Донецької області, які цю ситуацію вже пережили у 2014 році і вважають подібне рішення небезпечним і невчасним. Ми абсолютно згодні, що школи України мають бути переведені на українську мову навчання, але й кожен громадянин, що спілкується рідною мовою, має право вільного вибору мови та місця навчання згідно з Конституцією України. Будучи патріотами своєї країни та міста, ми вимагаємо повернутися до розгляду даного питання і вирішити його з урахуванням громадської думки та вимог батьків і вчителів школи.